У Дніпрі встановили повний мораторій на видалення та кронування здорових дерев. Нагадуємо, мешканці міста створили відповідну петицію, яка зібрала більше ніж 2000 підписів. Депутати міської ради петицію розглянули і підтримали. Всі рішення про удаленні і окронуванні деревів департаментом благоустройства інфраструктури приймаються виключно після того, як всі ці дерева обслідують екологічна інспекція. І тільки після заключення екологічної інспекції приймається рішення про вирубці, удаленні або окронуванні яких-либо деревів. Отже, комунальники не мають права чіпати здорові дерева, які не потребують підрізки. Інша річ – аварійні рослини. Їх час від часу проріджує негода, бо руки зеленбуду явно не доходять. Маємо близький приклад. У липні на автомобільній стоянці біля головного архітектурного управління зайнялася стара тополя. Дерево всередині порожнє, стовбур горів у нижній частині і не загасив вогонь, впало би на припарковані автівки. Рятувальники повідомили комунальникам про небезпеку, але тополя і нині там. Інспекції вона може і не дочекатися. По поводу цього дерева ми чекаємо, опять же, заключення. Допустимо, я прихожу, я бачу, що там гроб. Огромная в нем полость. Вы же знаете это дерево? Огромная полость. Но мы начнем пилить дерево, завтра выбежит толпа городских сумасшедших, и будут говорить, что смотрите, они убивают деревья, они не хотят, чтобы журналисты дышали чистым воздухом, они хотят, чтобы они дышали выхлопными газами. Поэтому, как только мы получим заключение, там не получить его нельзя, поскольку там с деревом все видно, я думаю, там в этом году однозначно оно будет удалено, и корневая система тоже будет удалена. Є й інші виключення з мораторію. Зокрема, пухові тополі видалятимуть незалежно від стану дерев. Городським советом прийнята 7-літня програма по удаленню пухових тополей в місті Дніпро. Тобто, в будь-якому випадку, і причому, да, вне залежності від того, є ли цей тополь здоровим, является ли он нездоровым. В любом случае мораторий на удаление пуховых тополей не распространяется. После одного удаленного дерева мы высаживаем порядка 5. На сегодняшний день в городе Днепр насчитывается несколько десятков тисяч пухових тополей. Стас Коновалов, Андрій Сергєєв, новини 9 каналу.